Чули, а Сергію, на вашу думку, арешт майна і активів екс-президента наскільки є серйозною санкцією і болючим ударом? Ну, справа в тому, що, знаєте, після першої ось цієї серії, котра була в минулому році, коли були введені санкції проти там опозиційного політика Медведчука, лідера опозиції, тоді було зрозуміло, що вони будуть використовувати такі неоднозначні, нетривіальні сценарії, нетривіальні ходи. Зараз мені, ну, принаймні, там санкції проти Петра Олексійовича введені персональні. Ну, це не санкції. Ну, ось, бачите, та, дивіться. Через суд. Тобто, тут, як колега вірно стверджує, дивіться, така вибірковість. Канали ніби закриваємо, ніби не закриваємо, ніби переслідуємо, ніби не переслідуємо. Знаєте, я схиляюсь до того, що це дійсно частина якогось сценарію, який нам запропонують 17-го числа. Якраз воно так гарно лягає. Якраз десь в 20-х числах ми отримуємо платіжки, підприємці отримують платіжки за січень місяць, де вони зрозуміють, що ціна на електрику, ціна на газ, ціна на все, ну просто захмарна. Вже певна частина це розуміє, закриває свої бізнеси, хеджує свої збитки, тому що, ну, влада, розуміючи і передбачаючи те, що це буде відбуватися зараз, картки продуктові намагатиметься нам запропонувати суспільству. Ну, знаєте, дивіться, це така димова завіса. Ну, я не схильний вважати, що, наприклад, Петра Олексійовича зможуть притягнути за державну зраду, притягнути до відповідальності. Якби, наприклад, Зеленський, в принципі, коли обирався, він нам говорив, що я стану вашим вироком. Але є набагато більша кількість епізодів, по яких можна було би переслідувати Петра Олексійовича і дати відповідь в судовому порядку через правоохоронні органи. Це і Рибальський, це і Укроборонпром, це і величезна-величезна кількість зловживань, які йому інкримінувались. А державна зрада, зважаючи на практику наших судових розглядів і розслідування таких складних надскладних справ, мені здається, що це чергова серія серіалу «Свати».